радянським міфом радше є наратив про те, що росіяни чомусь вважають, що вони добре воюють взимку. Є такий міф, що зима грає на російському боці, на боці російської армії. Це, ну, далеко не так. Мені здається, що ми зараз обговорюємо речі, які потім війдуть в підручники з математики для початкових класів. Псковська дивізія мала 1000 елітних десантників, але вони там побачилися на 72-ї бригади. Скільки пакетів повернулося до Росії? Поставте себе на місце, ну, російського солдата, який десь там ще напередку, десь в районі... Я би не хотів це робити. Ні, але... ну, але от уявіть. Добре, я, значить, біля мене пральна машинка велика, плазму я десь свиснув, і я смердю. Як ви гадаєте, в інтернетах постійно точаться дискусії про Кримський міст. Треба його руйнувати, не треба, треба його руйнувати в певний момент, ніколи не треба, бо ми по ньому ще будемо заходити на українську Кубань. Які є правильні варіанти? Якби не було цього моста, була б інша ситуація, але він є. Але якби сталися якісь інциденти, то ми б не засмучувалися, я правильно розумію, так? Так, звичайно. Всім привіт, мене звати Єрема Дух, а це коротке відео про те, чому росіяни втікають. І взагалі, що відбувається у нас на фронті, за фронтом і перед фронтом. Для того, щоб це обговорити, я запросив в гості людину, з якою можна це обговорити. До нас завітав старший аналітик фонду «Повернись живим», аналітик Національного інституту стратегічних досліджень пан Микола Білісков. Дякую, що прийшли. Да, дякую. Почнемо, напевно, з того, що всіх зараз найбільше цікавить. Ми бачимо вже майже два тижні, як Збройні сили України та інші партнерські організації женуть цих сраних росіян з Харківщини. Але я особисто до кінця не можу для себе сформувати в голові відповідь на питання, а чому вони втікають? Ну, по-перше, гнали тиждень до цього. Останній тиждень це вже ми займаємося так званими стабілізаційними діями. Тобто ми створюємо нову лінію фронту, тому що взяти під контроль території і гарантувати, що вони не повернуться вже під контроль ворога, це вимагає певних заходів, це створення лінії оборони, стаціонарних ешелонованих ліній оборони, тобто підготовка нових рубежів, плюс відловлювання тих, там можливо, залишився якихось російських підрозділів, окремих там солдат. Другий тиждень ми проводимо стабілізаційні дії. Основна операція, вона відбулася десь із 5 по 12 вересня, якщо ми говоримо саме про наступальну операцію. Війна – це взаємодія двох завжди, і, ну, будь-який результат на війні – це є наслідком двох речей. Тобто, якщо ми перемогли, це означає, що наш ворог там мав певні проблеми, певні недопрацювання, певні недоліки, навпаки, ми показали кращі певні якості, певні там моменти, ми все правильно зробили. Ну і це, власне, стосується і умовної, там, як я її називаю, Балаклійсько-Куп'янської наступальної операції, тому що саме основний удар, він був там. Фронт російський посипався і вже південніше, і північніше, оскільки саме там був найміцніший удар. І тобто, чому операція була успішна? Тому що з одного боку в російській армії наростають проблеми. Основна проблема, насправді, вона йде там від стратегічного рівня, тому що російське військово-політичне керівництво, воно й досі, як мінімум до цих подій, воно не наважувалося визнати, що треба вже давно переходити до оборони. Тобто оборони тих рубежів, які вони контролюють. Тобто, а вони навпаки і досі там мали якусь ілюзію, що можна продовжувати наступати, як вони це робили навколо Бахмута, як вони це намагалися робити в районі Мар'їнки, Піска, Авдіївка. А, тобто без жартів вони думали, що вони можуть далі рухатися далі. Так, вони і досі, і, наприклад, після того, як вони захопили Сєвєродонецьк і Лисичанськ, вони й далі діяли на основі ідеї, що вони й далі можуть наступати. Тобто, що там співвідношення сил таке, що воно дозволяє проводити наступальні операції. А це далеко давно вже не так, тому що фронт дуже протяжний, фронт дуже великий. Це 1300 кілометрів активних бойових дій. І плюс ще є якби ділянки кордону, де не йдуть активні бойові дії, але де теж є там російські війська. Наприклад, там в районі Чернігівщини, Сумщини, там десь 3-4 батальйони тактичних груп Російської Федерації, вони там стоять, вони роблять так звані турбуючі дії. Тобто, навіть там, не воюючи, треба когось мати відповідно. Тобто, основна проблема російської армії це те, що вони зробили неправильний стратегічний висновок і далі намагались наступати, проводити наступальні дії, рухатись вперед. І основна їхня проблема – це 1300 кілометрів активного фронту на дуже невеликі сили. Насправді, те, що має Росія на передньому краї, це... Ну, загалом говорили про 300 тисяч угруповань, але я не думаю, що всі 300 тисяч безпосередньо знаходяться на лінії фронту. Можливо, знаходиться половина, можливо, знаходиться дві третини. Ну, тобто, якщо там 200 тисяч із 300 знаходяться, ну, ви можете оці 200 тисяч поділити на 1300 кілометрів кордону і отримати так зване якби концентрацію сили засобів. Вона буде мізерна. По 20 російських цих на
кілометр. Ну виходить дуже-дуже насправді мізер. От, а якщо їх покласти мертвими в пакетах, то це ще буде менше. Така математика. Це, до речі, знаєте, мені здається, що ми зараз обговорюємо речі, які потім війдуть в підручники з математики для початкових класів. Там Псковська дивізія мала 1000 елітних десантників, але вони там побачилися, не знаю, 72-ю бригадою. Скільки пакетів повернулося до Росії? Оце, а не це про яблука, знаєте, там в Миколки було 3 яблука, без жодної відсилки, а там в Петрика 5. Ну, ми знаємо, що в Петриків завжди більше яблук. І це була їхня основна, якби, проблема, і плюс ми її загострили. Тобто, коли там ми півтора місяці до кінця серпня, до початку вересня казали, що ми будемо наступати на півдні, і справді туди перемістили значні російські сили, і як наслідок росіян не було особливо багато сил в тому місці, де ми їх атакували. Не просто не було особливо багато сил, тобто в них була дуже слабка передня лінія фронту, яку ми доволі швидко прорвали. Там вона була прорвана, можливо, за добу, за півтори доби. І потім ми буквально там за 3 дні дійшли до Куп'янська, до передмість Куп'янська, що означає, що ворога й резервів не було. Тобто основна проблема росіян, що вони неправильно оцінюють ситуацію, що вони мають мало сили засобів, вони дуже розтягнуті, і виникла така якби точка вразливості, якою ми скористалися. А з іншого боку, це є наша правильна робота, яку ми провели. І правильна робота в нас справді почалася не навіть коли ми перейшли до наступу, там це там 5-6 вересня, а ця робота почалася ще там десь влітку, всередині літа, тому що був даний така політична директива згори від президента, що ми для підсилення наших позицій переговорних в цій стратегічній грі в питаннях підтримки Заходу маємо провести класичну наступальну операція, яка покаже, що ми можемо. Була дана така директива, далі воєнні пішли, вони пропрацювали, вони чесно сказали президентові і опираючись на дані наших партнерів, які нам допомагали з моделюванням бойових дій, це так званий wargaming, вони якби різні ситуації, різні якби варіанти наступальної операції пропрацювали, і далі було зроблено висновок, що це в межах наших можливостей, а це не в межах наших можливостей, і слава Богу, що в нас, на відміну від росіян, є нормальний здоровий діалог між вищими політиками і вищими військовими, коли вищі політики задають політичну рамку, таку загальну, стратегічну, що нам потрібно оце, тому що такі стратегічні імперативи. А воєнні роблять свою роботу, далі вони кажуть, ми можемо це, а цього не можемо, і політики згодні з цим. От в Росії цього немає. Тобто в Росії є диктат Путіна, він фактично визначав контури початкового плану, і він, я думаю, зараз впливає на бойові дії, і фактично вищі військові, вони просто беруть під козирьок, і вони не можуть нічого сказати. Тобто супер. Да, з нашої точки зору абсолютно класно. Тобто це теж та історія, яку будуть описувати, тобто це не лише про бойові дії. Бойові дії, нормальні бойові дії, це вже наслідок правильних отам стратегічних рішень. Тобто все починалось десь влітку, і нам допомогли в цьому плані наші партнери, тому що вони якби різні варіанти пропрацювали в себе. І плюс вони нам допомогли, наскільки я розумію, вони сказали, що а ви от передивіться до цього напрямку, до от саме Балаклійсько-Куп'янського, тому що тут позиції ворога слабші. Тобто вони нам допомогли ще з розвідкою, тому що це не є якби секретом, що в нас із розвідкою на глибину особливо не все так добре. В нас ще не було супутника тоді, славнозвісного, де зараз він запрацює так, вже і почнемо. Тобто все почалося ще тоді. А далі вже, коли був зроблений план, який саме опирався на ці російські слабкості, що в тому районі в них і не було ешелонованої оборони тактичної глибини, і в них не було резервів, ми вже створили відповідне угруповання. Президент, до речі, його називав. Це було дві механізованих бригади, 14-та і 92-га, це дві бригади десантників, 25-та і 80-та, і це, значить, одна бригада реактивної артилерії, 4 бригади стволки, ствольної артилерії і одна бригада артилерійської розвідки. Тобто це ті сили, які були сконцентровані там в районі навпроти Вербівка, Волохів, Яр, де був основний район прориву, і артилерія спочатку подавила позиції, а потім пішла піхота при підтримці бронетехніки, прорвала, і потім уже пішов ешелон розвідку прориву, і він робив те, що він робив. Тобто ми провели класичну наступальну операцію зразка там Другої світової війни, коли проривається оборона, коли вводиться ешелон розвідку прориву, ешелон розвідку прориву швидко досягає необхідної точки, в нашому випадку це Куп'янськ. Захоплення Куп'янська, воно завалило весь російський фронт, який був там. А от таке досить дивне, напевно, просте питання для таких далеких людей з військової термінології, як я, коли ви кажете, там механізована бригада, чи от щось, якісь такі слова, я такий просто чую якісь військові терміни, які до кінця не розумію. Ми великими силами наступали, чи помірними? Так, якщо зовсім коротко, щоб зрозуміти. По-перше, якби я знав конкретне співвідношення сили засобів, то ви б мені не сказали. Я б не сказав би, да, це перший момент. Я їх не знаю, і насправді це добре, що я не є інсайдером. Але що таке механізована бригада? Механізована бригада – це
довоєнна механізована бригада. Це один танковий батальйон, це 31-32 танки, і це три механізованих. 31-32 танки плюс ще там 10 БТРів чи БМП. Угу. Це танковий один батальйон і три механізованих батальйони, де все навпаки. Це 31-33 БТР БМП і ще танкова рота. Плюс бригадна артилерійська група, де входять там від 12 до 18 одиниць, два дивізіони. Це САУ різних типів, або Гвоздика, або Акація, один дивізіон теж 12-18 одиниць градів і протитанковий ще дивізіон. Тобто це, але треба розуміти один момент. Ну, бойові ж дії йдуть активні, і, на жаль, ми теж втрачаємо сили. Тобто я, ну, так, наскільки розумію, тобто їх посилили, звичайно, по максимуму, але це явно не ті, наприклад, механізовані бригади такої потужності, як вони були до війни. Явно вони несли втрати, і тому це не були повнокровні такі бригади. Звичайно, бригади десантників – це легші бригади, тобто у бригаді десантників – це лише там є рота танків, наприклад, це 10 одиниць, все інше – це там на броньових машинах, і там лише, здається, дивізіон або два артилерії, тобто це легші. Але, тим не менш, оскільки на передньому краї нам протидіяли там російський СОБР, це підрозділ Росгвардії, який створений для боротьби або з організованою злочинністю, або з тероризмом. Ну, це типу наш Беркут. Типу того, так. Але по суті вони часто задіювалися для того, щоб просто лупцювати своє населення. То вони за нас теж. То вони не були створені для цього. Тобто навіть коли на них якби їх атакували, хай можливо не повнокровні, але тим не менш механізовані там бригади чи там бригади десантників при підтримці артилерії, а це були артилерійські бригади, які мають в тому числі на озброєнні, сучасне західне вже озброєння, відповідно. От, то зрозуміло, що вони не витримали. От. Тому ми зробили те, що є теж основою успішної наступальної операції. В точці прориву ми створили перевагу в силах і засобах, і це стосувалося і артилерії, і це стосувалося і бронетехніки, і піхоти, і вони виконали своє завдання. Круто. Ну, значить багато, якщо перекласти для таких дуже далеких, як я. Ну, це тисячі, це десь, можливо, десь 10-15, можливо, навіть 20 тисяч. Ну, це загалом. Тому що був ешелон прориву, який мав прорвати, ну, от там, де цей стояв СОБР, першу лінію оборони. А потім вже пішов ешелон розвитку прориву. Оце якраз десантники, скоріше за все, були ешелоном розвитку прориву, тому що вони легші, вони більш мобільні. І вони швидко рухалися до Куп'янська, в першу чергу. Вони не заходили в там населені пункти, які були обабіч доріг. Вони, можливо, виставляли якісь якби охорону, щоб унеможливити якісь контрзаходи. Але їхнє завдання було швидко рухатись до Куп'янська. І ще теж треба відзначити роль різних підрозділів, які там, ну, спецура, так звана. Тобто, це там і сили спеціальних операцій, це і спецназ ГУР, і спецназ СБУ. Вони теж діяли, вони були взагалі таким передовим. Якби навіть йшли перші, чим десантники українські, тобто вони швидко йшли, вони там, по-перше, забезпечували теж розвідувальну дані, розвідувальне забезпечення. Ну, а по-друге, там теж фактично робили хаос в тилу ворога, вони робили хаос. Тобто тут же ще один нюанс важливий, тобто в чому перевага маневреної війни, і тих дій, які ми показали. Тобто, коли ти правильно вибираєш місце удару, ти швидко прориваєш лінію оборони, і ти вводиш сили розвитку прориву, і вводиш такі от сили легкі, дуже легкі, які роблять хаос, то не треба знищувати ворога всього. Тобто, уявіть себе, поставте себе на місце, ну, російського солдата, який десь там ще напередку, десь в районі... Я би не хотів це робити. Ні, але... але от уявіть, або, наприклад, в Ізюмі. Добре, біля мене пральна машинка велика, плазму я десь свиснув, і я смердю. Я собі так уявляю, звичайно, І тут доносяться новини, що ти десь ще стоїш в районі Балаклія або десь в районі Ізюма, а тут ти дізнаєшся, що вже в районі Куп'янська українці. Значить, тоді мені треба вибрати, чи я лишаю собі пральну машинку чи плазму, і вивчити хоча б перший рядок «Ой, у лузі червона килина». І а краще думати, як з Ізюму тікати, що вони, власне, і зробили. І це теж. От, тобто в цьому з мене поганий російський солдат. В мене нормальний російський солдат. В цьому і перевага маневреної війни, що коли ти швидко якби рухаєшся в тилу ворога, створюєш загрозу для його комунікації, для шляхів відступу, в людей виникає ефект паніки. І оці всі там розповіді, що там вони б могли б там якісь вживати контрзаходи, теоретично могли, на практиці ні. І зазвичай, як показує, ну, знову ж таки, історія Другої світової війни, коли відбувається прорив лінії фронту, то єдине, про що думають люди, які там ще опинились десь в першій лінії, як би втекти. І все, їх не хвилює більше нічого. І в цьому теж перевага маневреної війни, коли не треба там знищувати все,
А треба просто обирати правильний напрямок, швидко зайти і порізати лінії комунікацій, а все інше зробить вже людська психіка. У нас муси тікати, ми це в Ізюмі побачили, коли росіяни там вже 10-го числа їх вже там не було, і наші зайшли і побачили ну, просто купу важкої техніки, та частина з якої там просто піде на деталі, але багато така, що поповнений наш парк, багато боєприпасів теж, сучасної в тому числі техніки, там і контрбатарейні радари зоопарк, там і навіть знайшли ці орлани 10-ті із системами управління, які там можуть вивчити і потім вживати контрзаходи. Тому маємо, що маємо. Тобто, от повертаючись до оригінального питання, чому сталося так? Тому що у ворога все більше проблем, які він не хоче визнавати, особливо на найвищому рівні. На низовому рівні вони вже це розуміють. Ці російські всі воєнкори, які там пишуть в телеграм-каналах, вони розуміють проблеми, бо вони все-таки там. От. Але, на щастя, в Москві цього відмовляються визнавати, і в Москві досі йде диктат політиків над військовими. А з нашого боку є нормальна взаємодія військових і політиків, а потім вже була проведена нормальна підготовча робота, і ми побачили, власне, те, що ми побачили. Ми під час нашого контрнаступу побачили, що росіяни несли великі втрати, як казав Генштаб, через інші причини. І в нас так виглядає, що ну ми не всіх знищили росіян. Тобто, який є шанс, що вони десь там добіжать до якогось свого там Волгограда, чи що там в них найближче, я не знаю, зупиняться, видихнуть, перегрупуються, і яка є ймовірність, що вони повернуться до нас, наприклад, на ту ж Харківщину? Ну, по-перше, наскільки я розумію, коли генерала бригадного питали про втрати, мова йшла ж не лише про наші дії на Харківщині. Ми ж з кінця серпня теж проводили активні наступальні дії на Херсонщині, наскільки це могли. Але там була вже така ну, класична заруба, стінка на стінку, тому що там ну, концентрація сил, вона не така була на нашу користь. Ну і загалом, як я кажу в цьому випадку, щоб ми швидко наступали на Харківщині, як наслідок ми не маємо такої можливості швидко наступати на Херсонщині, тому що ми виманили туди дуже велику кількість російських сил, вони там створили ешелоновану оборону, вони використовують особливості місцевості, тому що там вся Херсонщина, вона фактично в таких каналах. Ну, такий степ. Це теж, але знову ж таки, основне це, от уявіть собі, що таке оця система каналів, яка замикається на Дніпро, це фактично канали, це нові рубежі оборони. Тобто ти от тебе вибили з одного, ти там буквально там 50-100 метрів, я не знаю, як там. Ну, тобто воно там все обтикано цими каналами. Ти переходиш і все, і в тебе вже новий рубіж оборони є, який там підготовлений. Тобто він це говорив не лише про Харківщину, він говорив і про Херсонщину, тому що там справді в останні два тижні ну, серйозні були втрати. Ну, Дмитро Марченко називав взагалі там такі цифри, там, ну серйозні, тобто 120 танків. 120 танків це для розуміння, це 12 рот танків, а 12 рот танків це десь це власне три танкових бригади. Але навіть якщо а не наполовину, це ще більше. Але навіть якщо наполовину, це правда, це теж дуже феноменальні насправді втрати. Відповідно, тобто він говорив ще й про це. Але якщо ми говоримо чисто про Харківщину, то там багато втрат саме не бойових, тому що просто ворог покидав цю техніку. Перед ворога стояла дилема: або намагатися евакуювати техніку боєприпаси, або намагатися якось самому втекти. Вони обрали друге, і будь-хто на їхньому місці обрав друге. Як наслідок, ми захопили ну, велику кількість трофеїв, саме не знищеної техніки, а саме трофейної техніки. Тобто, так, звичайно, ми нанесли їм певний рівень ураження в процесі, але ну, це теж, до речі, перевага знову ж таки маневреної війни, такої війни, ну, як ми продемонстрували, класичної наступальної операції, що не треба знищувати все. Коли ти правильно наносиш удар, в правильному місці все прорахував, там використовуєш особливості місцевості, коли ми там. Наприклад, в районі Ізюму не залишили там, ну, єдиний там варіант був відступу, після того, як ми поблокували там переходи через річку Оскіл, то все, вони покидали всю ту важку техніку, бо зрозуміли, що або вони рятуються, або важка техніка. То зараз їм є чим повернутися на Харківщину? Як ви оцінюєте взагалі варіант того, що вони повернуться на Харківщину? Сумщина, Чернігівщина, їм би зараз створити нову щось? Лінію фронту, нормально. Тобто їм зараз по лінії річки Оскіл, тобто вони зараз на схід від річки Оскіл, їм би створити там нормальну лінію фронту. І для того, щоб її створити, треба теж відволікати певні сили. Плюс з інших ділянок фронту. Плюс їм треба прикривати кордон тепер. Тобто кордон між Харківщиною і Білгородщиною. Їм теж треба чимось прикривати. І росіяни втратили, ну, по нашим там цифрам, вже, мабуть, скільки до 55 наближається тисяч вбитими, пораненими, значить, ще більше. Американці говорять про 70-80 тисяч загалом втрат. І ну, та прихована часткова мобілізація, наскільки я розумію, вона не дозволяє нарощувати радикально кількість російських військ. Тобто вона дозволяє певним чином компенсувати ті втрати, і то лише до певної міри, тому що не можна такою мобілізацією компенсувати втрату кадрової армії, якою вона не була, і важкої техніки. Тут багато причин, чому там Володимир Путін відмовляється проводити мобілізацію відповідно. Тому
На даний момент їм би зараз створити нову лінію оборони, і їм би перекрити кордон. І про якісь наступальні дії, розумієте, знову ж таки, це те, що я казав, що росіяни, насправді, якби вони нормально оцінювали ситуацію, вони мали перейти до оборони дещо всередині літа і не намагатися там робити те, що вони робили. Тому в цих умовах, маючи, знову ж таки, дуже протяжну лінію фронту, не йде про це мова. Якщо вони наскільки дурні, що вони не зрозуміли, що можна там з 200-250 тисяч виконати ті завдання, які вони собі ставлять, якщо вони знову кудись попруться на півночі України, ну, вони отримують те саме, що вони отримали до кінця березня. Тобто ти виходиш на певний рубіж, а далі розумієш, що в тебе сил немає, або логістика не витягує. Тому я сумніваюся, що вони можуть намагатися активно повернутися на ті території, які вони втратили. Зараз в основному, ну, в принципі, в західному дискурсі в нас говорять про які більш варіанти неконвенційної ескалації, а не конвенційної. Неконвенційна ескалація, це що мається на увазі? Зброя масового знищення. В першу чергу ядерна зброя, в першу чергу використання тактичного ядерного боєприпасу в так званих демонстраційних діях. І все так гарно йшло, так гарно йшла розмова, такі приємні були новини. А що, ядерна зброя? Гарно написав про це The Economist. Є два табори на Заході, ну, тобто в цій дискусії. І, в принципі, загалом є два табори. Є табір, який каже, що не можна цим нехтувати, ну, тобто можливістю цього використання. Як наслідок, ми маємо там те, що, наприклад, нам не постачають балістичну ракету з дальністю 310 кілометрів Атакмс. Тобто, що не можна нехтувати, що шанси на це є. Ну, наприклад, от керівниця американської розвідки Аврил Хейнс, вона говорила там, я не знаю, ще навесні, здається, про те, що чим більше Росія програє, то шанси на використання, ну, неконвенційної ескалації варіанту збільшуються. Тобто ніхто не може сказати, але є такий табір. Є інший табір, який каже, що ці всі погрози, вони не мають, ну, типу, під собою раціональної основи, що в Кремлі теж розуміють, що навіть демонстраційне застосування, навіть тактичного ядерного боєзаряду, воно гратиме стратегічно проти Росії. І тому немає сенсу боятися. І оскільки до того моменту, поки той чи інший розвиток подій не станеться, то обидва підходи, вони дають аргументи, які доволі переконливі. Тобто вони, ну, мають місце, вони аргументовані, вони логічні. І як наслідок, тоді вже грає роль не лише якби аргументація, хто це каже. Тобто тоді вже просто починається битва авторитетів. Тобто є, наприклад, там умовний Лоуренс Фрідман, це британський професор стратегічних досліджень King's College London, він якби один із провідних по стратегічним дослідженням, він каже, я не вірю в можливість там ядерної ескалації. І він дає аргументи, але він і підкріпляє їх своїм авторитетом, дуже великим авторитетом, він професор емерит. Ну, тобто, там... А перед тим він нормальний аналітик? Абсолютно. Він був, якби, по-перше, з самого початку за Україну, і він теж наголошував, що воювати далеко не так легко, як малювати стрілочки на карті. Так, але бачите, ну, ви як розумно освічена адекватна людина говорите, і ви посилаєтесь на інших розумних освічених адекватних людей, але ж ми говоримо про обмежених, тупих і, що найгірше, самозакоханих росіян. Тобто, дивіться, я в ваших словах чую те, що в принципі може статися всяке. Може. І це, на жаль, розумієте, поки щось не станеться, ми не можемо казати напевно. І тоді це лише такі теоретичні дискусії, тоді це два факти важать. Перший – це логічна побудована аргументація, друге – це авторитет того, хто каже. Та є інші люди, там американські там дослідники теж, які кажуть, що ні, цим не можна нехтувати. І навіть той самий Лоуренс Фрідман, він недавно спілкувався з Євромайдан прес, він сказав, я теж вам не можу там до нуля гарантувати, що цього не буде. Тобто це враховують і наші партнери. І тут знову ж таки, питання таке, що якби ми з американцями партнери, але з точки зору американців, в них свої пріоритети, в них свої інтереси, в них своє бачення. Якби я був американцем, я б теж в першу чергу, окрім того, що допомагати Україні, що є національним інтересом США, щоб не було ядерної ескалації. Тому що тоді Америка має реагувати. Якщо Америка якось буде реагувати, може почнеться спіраль ескалації, ну і все, і обмін ядерними ударами. Тобто того, чого не допустили, наприклад, в холодну війну. Якщо в холодну війну вистачило здорового глузду, то, мабуть, і тут треба зробити так само, щоб цього не було. Тому я прихильник того підходу, що це все абсолютно, ну, позбавлено, ну, реального ґрунту. Що це Росія грає на західних страхах, при цьому всьому, що якщо вона вдасться до таких речей, воно зіграє проти неї. Я зазвичай навожу приклад з Першої світової війни, коли Німеччина оголосила необмежену підводну війну. Тобто воно там мало ефект зменшення постачання Великобританії, але наслідком цього було, що США війшли в війну, і крах Німеччини став набагато швидшим. Тобто це приклад, коли якась воєнна дія може й мати ефект чисто таких воєнних розрахунків, але стратегічно вона грає проти тебе. Отут приблизно буде так само, тому що, ну, застосуйте навіть тактичну ядерну зброю, ти порушуєш табу на застосування ядерної зброї. Не застосування ядерної зброї – це фактично
мабуть, одна з основ взагалі сучасної безпеки у світі. Тобто того, що залишилось від безпеки. Зрозуміло, що після 24 лютого важко говорити про безпеку, але того, що залишилось хоча б. Якщо ще порушить табу, то все. В світі хаос буде. Просто в холодну війну не було ще серії ігор Fallout, і люди не бачили, наскільки постапокаліптичне життя може бути веселим. Живі мертвяки, двоголові корови, люди борються за ресурси. Це ж весело. Я б сказав би тут, я не є фанатом Радянського Союзу. Супер, але, тут ніхто не є. Але я до чого веду? В холодну війну радянське керівництво не дозволяло собі таких речей. Тобто була гра на грані, коли була Карибська криза, але після того радянське керівництво собі ніколи не дозволяло таких речей, як зараз собі дозволяє російське керівництво. Тобто не було ігри з атомними станціями, коли вони використовуються в рамках бойових дій. Не було оце таких от «ми вас у пепел ядерний». Так, це там говорять якісь пропагандисти, але тим не менш. Тобто там була дійсно установка «не допустимо там Третьої світової війни». Тому що в основному це були люди, які пройшли через Другу світову війну. Це там і Хрущов, і Брежнєв. Це люди, які бачили, що це таке, і вони розуміли. А тут така деградація фактично управлінських еліт, якості управлінських еліт, що да, вони граються з вогнем, да, вони граються, тому що в них нічого не залишається. Король голий. От, конвенційно король голий, тобто і їм нічого не залишається. І тут, я ж кажу, ми повертаємося до того, що не лише важить твоя аргументація, але просто хто що говорить. Тобто на один авторитет потрібен інший авторитет. Я розумію, що це може не науково, неправильно, але маємо, що маємо. І, на жаль, це працює. Тому що є в американському уряді частина, як мінімум, чиновників, які от вважають, що поки що не буде надавати Україні от, 300 ракету. 300 кілометрові. А так, тому що буде ядерна ескалація. От, шанси на це зростають, як мінімум. Тобто, а Україні вистачить цих ракет із дальністю 85-90 кілометрів високоточних. Принагідно, якщо ви вже додивились до цього моменту, то ми будемо раді, якщо ви лайкнете, підпишетеся. В описі ви знайдете лінки на Twitter і Telegram пана Миколи. Запрошуємо підписатися, якщо вам взагалі подобається те, що ви тут бачите. І хочете більше, ви можете стати нашими патреонами. Ну і, звичайно, розшарте це відео і скиньте лінк своїм друзям, якщо вони, звичайно, у вас є. Пане Миколо, за скільки часу Збройні Сили України можуть дійти до споконвічного українського міста Білгород? Ну, формально воно вже під вогневим контролем. Інша справа, чи ми будемо використовувати цей факт. Ну і третє, чи потрібно нам це все? Ну, тобто, як на мене, в нас є багато завдань на півдні, на сході країни. Ще в нас скільки? Можливо, не 20 вже, можливо, 15. Я не знаю, скільки територій зараз наших окуповано. Ну, у нас є багато інших завдань, відповідно. Але якщо, до речі, от вже в американських ЗМІ почалася дискусія, якщо Росія піде на ескалацію неконвенційну, то Україні треба надати ATACMS і надати право використовувати відповідне озброєння по російським цілям вже по інший бік. Але Білгород – це українська ціль? Ми ж домовлялися з американцями, що ми не б'ємо по своїх. Ну, але аж до зеленого і жовтого клину, камон, там ще дуже багато до чого йти. Ну, але мені сподобалось, як ви гарно і розлого відповіли, просто перефразували відповідь директора фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, який би на це питання, напевно, відповів би, щоб що. Ви фактично сказали те саме, просто набагато гарніше. Дякую вам за це. Я з вами погоджуюсь, що у нас є більш пріоритетні задачі, є багато ще тимчасово окупованих територій. Як ви гадаєте, скільки нам ще потрібно закордонного озброєння, допомоги наших партнерів, щоб деокупувати всі території? Чи в кількості, чи в відсотках? Що у нас є вже, скільки нам ще бракує? Ну, тут все залежить, знову ж таки, як ми дивимося на деокупацію, як ми дивимося на подальший розвиток подій. Тобто, якщо ми говоримо про деокупацію шляхом низки наступальних операцій, то от в цій статті за підписом Залужного і Забродського, там, яка вийшла там десь півтора тижня тому, там говорилось про те, що для наступальних операцій треба там для кожної наступальної операції 10-20 механізованих бригад. Ну от одна механізована бригада – це, знову ж таки, це багато важкої техніки. І я навіть робив певні підрахунки, коли якби спілкувався із теж з редакторкою Євромайдан Прес на тему от, власне допомоги. Ну, наприклад, щоб створити комплекс сил новий там із 40 механізованих бригад, це більше 1000 танків, десь 3-4 тисячі бойових броньованих машин різних типів, там більше 1000 одиниць артилерії типу М109, це там десь 300-400 гаубиць типу там Краб, Цезар, відповідно, і ще побільше б хотілося Хаймарс.
Але тут є два нюанси. Нюанс перший. В Європі нічого давати особливо, бо вона демілітаризувалася. Тобто це не лише те, що в них там політичні бачення, але вони демілітаризувалися. Це дійсно так. Американці мають відповідні якби, запаси, але теж є різні політичні розрахунки. Розрахунок перший – це от можливість ескалації, якщо Росія почне програвати от так от масовано в рамках якихось українських наступальних дій. Ну і друге, вони насправді не особливо хочуть ділитися нижче певного рівня, тобто вони вважають, що ми не можемо ослабляти себе на випадок там якихось інших сценаріїв в Євразії. Я з цим не погоджуюсь, тому що сухопутні війська потрібні лише на випадок війни з Росією, а Росія вже воює з нами. Маємо, що маємо. Тобто вони навіть нам дивиться, навіть в гаубиці корпусу морської піхоти, які нам передаються М777, вони нам передали лише невеличку там частину. Тобто вони будуть списувати їх ще більше. Вони нам передали там 128, здається. Вони їх мають, ну там ще декілька сот списати, але поки що вони цього не зробили. Тобто така от ситуація. Але знову ж таки, тут все залежить від того, ну, наше якби бачення перемоги. Тобто, якщо ми бачимо її, як це було в Другу світову війну, коли, власне, треба провести каскад наступальних операцій і знищити ворога швидше, чим він встигає відновлювати свої сили, тоді так, в нас є дефіцит. Ну, це дійсно так, це дійсно правда. По всім категоріям важкого озброєння. По артилерії, по танкам, по бойовим броньованим машинам. Це дійсно так. Але перемога, вона може бути різна. Тобто, перемога в сенсі, коли ворог не хоче і не може воювати. Може бути ситуація, що, наприклад, ворог пройде певну точку неповернення в плані деморалізації, в плані готовності воювати, без того, щоб ми там знищили повністю всі ті його сили. Тобто може вистачити низки там більш локальних операцій, ну, наприклад, таких як от Балаклійсько-Куп'янська, можливо, там ще одної вистачить. Плюс ми ж постійно працюємо по їхнім тилам з допомогою цих систем HIMARS і М270, і боєприпаси нам дають, ну, це вже тисячі одиниць. Тобто це, ну, серйозні постачання. Плюс працюють партизани наші постійно. Плюс загальна деморалізація. Тобто, знову ж таки, давайте мислить там умовний російський солдат, який вже там сьомий місяць воює, якщо так, він живий. Я вже без пралки, та, але я втік з-під Куп'янська, в принципі, та. Що, треба написати своїй роднулі, що я живий, і я везу їй якісь кульчики, які я зняв десь невідомо з кого. Сьомий місяць війни. Я схарений просто. Абсолютно ніякої ротації. Ти втратив купу друзів. Не були моїми друзями. Втратив купу техніки. Все те, що приходить на заміну, воно ще гіршої якості. Тобто, і те первинне не було дуже гарне. Українці замість того, щоб вітати квітами, спочатку зупинили всю ту вашу орду, повиганяли її з півночі України, з-під Миколаєва, з передмість Харкова, тепер ще й таке зробили. Тобто росіяни, маючи більше техніки, жодної такої операції не провели, як ми. А ми, маючи менше техніки, змогли провести таку класичну операцію по канонам Другої світової війни. А далі зима. Далі зима. І в мене, ну, це моя така оцінка, відчуття, що російська армія, ну, те, що в полях, вийде із зими абсолютно деморалізованим. Тобто, якщо хтось вважає, що зима – це союзник російської армії, він дуже помиляється. Тому що російська логістика слабка, російське забезпечення не вивозило, коли в них було більше вантажівок, зараз вантажівок набагато менше, ми постаралися там. Тисяч одиниць вони не дораховують. Зима буде дуже важкою для російської армії в полях. І може бути така навіть дилема, яка була, наприклад, у німців в 41-му році під Москвою. Тому що там була дилема. Або, наприклад, боєприпаси, або і пальне до техніки, або їжа і одяг. Тобто, що вибираєш? І все. Тому що не вивозить логістика. Потенціал логістики не відповідає. Щось подібне може бути, скоріше за все, з російської армії. І тому не факт, що треба проводити, ну, вести і планувати дії, як це було в Другу світову війну, що от ми маємо провести каскад там наступальних операцій, вигнати повністю росіян, знищити, захопити купу техніки. Може, російська армія буде настільки деморалізованою, плюс, звичайно, втрати, що вона просто відмовиться воювати, що фронт розсипеться сам. Це дуже велика, насправді, дуже-дуже великий шанс. Тому, і це, мені здається, це розрахунок американців. Тобто, як вони б хотіли, щоб завершилась бойові дії без ескалації, без того, щоб Росія могла вийти і сказати, нам не залишилось нічого, як проводити ескалацію і обґрунтувати це все. Звичайно, вони можуть будь-що, але коли одна справа, коли, ну, тебе в суху просто розгромили, а інша справа, ну, коли воно фронт фактично зник, він розсипався. І це теж, до речі, ну, це нагадує Першу світову війну, і так було, до речі, перше спочатку з армії Російської імперії, яка
Російська ж імперія, вона не програла, ну, її не знищили, її не оточили, її не знищили. Вона зазнала страшних втрат в 14-15 році від німецької артилерії. Зараз замість німецької артилерії це американські системи «Хаймарс», інша високоточна зброя, яку нам постачають. І плюс загальна деморалізація, тобто люди не бачили перед собою, як вони можуть завершити це позитивно. От. І плюс економічні негаразди. І як наслідок, ті всі запасні тилові частини підняли повстання. Тому, мені здається, оце основна причина, чому Путін не призиває мільйонні угрупування. Тому що він не певний, проти кого люди повернуть зброю. В Україні, коли людям 24 лютого роздавали зброю, люди повернули її проти ворога. Тому що влада була легітимна. І справа наша була легітимна. Якщо призвати мільйонне угрупування, то ніхто не знає, проти кого повернуть зброю, особливо, коли ці всі Росгвардії, вони вже побиті тут в Україні і теж можуть доєднатися, до речі. Тому не обов'язково ця війна може закінчитися, як вона закінчилась Другу світову війну, коли там всі основні сили знищені, акт безумовної капітуляції. Це може бути як в Першу світову війну, як спочатку Російська імперія припинила воювати, а потім і німці. Німці запросили миру, коли ще жодного солдату Антанти не було на їхніх територіях, навпаки, вони контролювали половину Бельгії. Але вони вже розуміли, що далі воювати ніяк, і деморалізація була просто тотальна. Ви малюєте дуже гарні сценарії, мені подобається будь-який. Чи той, де ми їх просто знищимо фізично, він, напевно, там варіант А, я би сказав. Варіант Б, коли російські військові починають плакати, що вони хочуть там домой в Самару, чи де вони там, звідки приїхали. Це би хотілося, тому що мені теж здається, що там радянським міфом радше є наратив про те, що росіяни чомусь вважають, що вони добре воюють взимку. Складно сказати, коли це було. Під час операції в Фінляндії, коли вони теж без жодних підстав напали? Ні. Під час Другої світової теж не пригадую. А потім взимку вони нічого не робили. Тому мені здається, що вони самі себе тішать цією брехнею, в яку вони вже повірили. Є такий міф, що зима грає на російському боці, на боці російської армії. Це, далеко не так. Як ви гадаєте, в інтернетах постійно точаться дискусії про Кримський міст. Треба його руйнувати? Не треба. Треба його руйнувати в певний момент? Ніколи не треба, бо ми по ньому ще будемо заходити на українську Кубань. Які є правильні варіанти? Чисто військової точки зору, якби не було Кримського моста, то не було б і всього Південного фронту. Тобто ворог не зміг би створити те угруповання, яке він створив в Криму, він не зміг би підтримувати те угруповання, як наслідок наступати на півдні він би не зміг. І як наслідок, якби зараз не було Кримського моста, то весь Південний фронт посипався просто, тому що його забезпечувати було б нереально. Тому що навіть перегрупування сил, яке відбулося, воно ж не відбувалося по материковій Україні, воно відбувалося через якраз Кубань. Тобто це був такий великий гак. Це не був такий маленький гак, і коли там хтось говорить про сухопутний міст, його немає насправді ніякого сухопутного моста до Криму. Тому що, по-перше, там потужність залізниць далеко не та. І, по-друге, воно ж все під вогневим контролем ЗСУ. Американці це постійно моніторять. Якби там були ешелони із технікою, вони б нам сказали б, і хімарси б полетіли б туди, працювали б там. Тому, безперечно, якби Кримського моста не було, то оригінальна Росія не змогла б наступати на півдні і не було б тих найбільших успіхів, які в неї були. А зараз, якби його не було, то все те угруповання посипалось. Тому що сам Крим, він не може підтримувати таке угруповання. Є історичний приклад, коли в 20-му році Білий рух, він виявився зажатим виключно в Криму після поразки 19-го року. І Білий рух фактично не міг вже тоді воювати. В нього були обмежений потенціал до наступальних дій. Як наслідок, комуністи їх швидко викинули звідти. Тому сам Крим, він не здатний на це підтримання цього угруповання. Тому, якби не було моста, то було б надзвичайно, звичайно, менше проблем. Але питання чим, в нас немає поки що чим. А немає чим, тому що наші американські партнери побоюються ескалації. Ми, звичайно, мали приклад, коли в серпні цього року в Криму була низка інцидентів. Низка інцидентів, інші причини. Інцидентів, тому що ми не знаємо причину наслідкові зв'язки. Ми бачимо результат, він прекрасний. І прекрасний з вузької точки зору, і прекрасний з ширшої там, точки зору сприйняття і психіки. Але САКи підтвердили, та ж стаття, на яку ви посилалися, головнокомандувача Залужного і Але там не було нічого американського. Це дійсно так. Тобто це є так. І тому... Дивіться, будь-який варіант. Якщо навіть там нічого не було американського, все супер. Ні, американці, дивіться, вони чітко сказали, і от мені оця теорії, що, типу, дають нам більше, чим ми маємо, і в тому числі вже нам передали Атакмс, і він вже десь там працює. Вони всі популярні, вони всі красиві, ці теорії, але в Америці це так не працює. Тобто це дуже серйозний крок, як це бачать американці. Якби адміністрація була до цього кроку готова і зробила б його,
Про це перше дізналися американські ЗМІ. Тобто, там, наприклад, коли мова йшла про передачу на ММ-142 пускової і боєприпасів Гімлер до них, то про це там знали за тиждень, наприклад, уже американські ЗМІ. Тому що, ну, це таке серйозне рішення, і воно його важко утримати, і, ну, інша культура, умовно кажучи, відкрита до значної міри. Тому, якби не було цього моста, була б інша ситуація. Але він є, тому що у нас немає відповідних засобів, а відповідні засоби є в американців, а в американців своя логіка. Тому... Але якби сталися якісь інциденти, то ми би не засмучувалися, я правильно розумію, так? Так. Звичайно. Ну, то було б супер. І наші партнери б не засмучувались. Якби особливо ми якось вигадали це самі, як це зробити без їхньої зброї. Якщо у когось є якийсь план, звичайно, ви напишіть в коментарях, або ще краще в приват пану Миколі, щоб ви разом прорахували, як це зробити. Уже відразу пану Валерію Залужному Фейсбук. В нього є аккаунт Фейсбук. Відразу головкому ЗСУ пишіть свої плани. Може, такий вайб 2014 року, коли все в Фейсбуці було, всі переписувались в Фейсбуці, і таке враження, що весь уряд нас сидів в Фейсбуці. Ну, ми трошки подоросліші, але хоча є ще в декого рецидиви, які вважають, що без їхньої істерії командувачі на місцях не можуть об'єктивно оцінювати обстановку чи вживати відповідних заходів. Є ще такі люди, які вважають, що от, якщо вони не поістерять в ті чи інші соціальні мережі, не повдають себе великих полководців, то, ну, звичайно ж, в іншому випадку воєнні на місцях не зможуть відповідно діяти, але вже набагато менше. Ви думаєте, це впливає як-небудь істерія в Фейсбуці на, ну, не то щоб на рішення навіть, а, ну, та, радше та, на рішення. Істерія в Фейсбуці впливає якимось чином на те, як наші воєначальники приймають якісь рішення? Я думаю, оскільки вони себе показали доволі непогано, тобто в них є кредит довіри, тобто, і вони як наслідок, розумієте, маса, вірніше, якби юрба може впливати, коли в той стороні, яка приймає рішення, є впевненість собі. Я зараз говорю в першу чергу про Валерія Залужного, тому він людина самодостатня і до відповідних подій, а тепер тим паче. І я не думаю, що це має місце, але, звичайно, є питання інформаційної політики, як її правильно робити в сучасних умовах. Це взагалі окрема тема, про яку можна говорити дуже довго. Я би з радістю записав про це окреме відео з вами. Ну, це хіба що, можливо, якісь мої рефлексії. Тому що, насправді, я вам скажу, ти, звичайно, бачиш якісь там відголоси, дискусії, але, чесно, в тебе просто немає часу там, наприклад, рефлексувати на чужі рефлексії, робити якісь висновки. Але порівнюючи з 14-м роком, 15-м роком, коли справді багато хто вважав себе великими полководцями і намагався впливати, зараз такого немає. І це дуже добре. І, ну, звичайно, з цим треба боротися, тому що, на жаль, в 14-15 році вийшло деяким гравцям в нас розірвати цей зв'язок між вищим військовим керівництвом і народом, підірвати довіру і так далі. От це мало негативний вплив. Зараз цього немає, я думаю, не буде, тому що впевненість в собі є, люди самодостатні. І їм, мабуть, банально не вистачає часу, особливо в перші місяці, мені здається, там взагалі не було часу, щоб рефлексувати. Я з приємністю зараз бачу, як, наприклад, кілька днів тому були спроби в кількох соціальних мережах розказати, що ніби існує якийсь конфлікт між Верховним Головнокомандувачем і Головнокомандувачем. І я бачив, як сотні людей приходили булити тих людей, які намагалися це роздмухати, що є якісь конфлікти, і люди самі це все гасили. Тому я за це, чесно кажучи, зараз більш-менш спокійний. Але так, з'являється дуже багато військових експертів, які можуть розказувати, як треба правильно жити. Але для того, щоб бути, ну, нормальним, адекватним, справжнім військовим експертом, потрібно ж, напевно, набагато більшу підготовку, так? Як стати взагалі? Перше, я не люблю слово «експерт» взагалі. Я вас не називав. Тому що, коли кажуть експерт, то в людей дуже великий рівень очікувань. Рівень очікувань щодо вірності прогнозів. Насправді, прогнозувати в воєнних питаннях з відкритих джерел – це дуже невдячна справа. Тобто, справжня людина, справжній, ну, аналітик, він може пояснити хоча б постфактум причинно-наслідкові зв'язки. З прогнозами набагато важче. Це показує практика не лише нашої війни. Це показує практика, наприклад, Другої Карабахської війни. Це показує там практика війни в Затоці першої і інших речей. Тобто, експерт – це дуже такий захмарний рівень очікувань. І людина, яка вважає, коли її назвали експертом, вона це сприйняла, вона себе заганяє в пастку очікувань, які вона, скоріше за все, не виправдає. Я вважаю себе аналітиком. І аналітик – це така людина, яка може сказати, чому має місце саме те, а не інше, пояснити на пальцях. Ну і, можливо, зробити якісь такі загальні прогнози, що якщо що, то, ну, от, наприклад, як ми от, власне, говорили, там можуть бути різні візії перемоги. От, то це приблизно так. Як стати? Ну, тут, мабуть, я не відкрию Америку, дивіться, я, мабуть, порівняю з тим, я не є
по освіті, по бекграунду, якби людиною військовою, я цивільний. Я по освіті політолог-міжнародник. Закінчував Інститут міжнародних відносин Київського національного університету. Для того, щоб стати політологом-міжнародником, ти маєш 6 років вчити декілька речей. Ти маєш вчити історію міжнародних відносин, тобто знати, як воно розвивалося в різні епохи, якісь там тенденції головні знати. Ти маєш вчити теорію міжнародних відносин, тому що, ну, незважаючи там на якби різні дискусії щодо науковості міжнародних відносин, загалом соціальної цієї сфери, наскільки вона може бути наукова, але тим не менш є теорія міжнародних відносин, тобто є там якісь причинно-наслідкові зв'язки, є там якісь кейси основні, там різні підходи, до речі, до трактування міжнародних відносин і так далі. Тобто ти маєш вчити історію, теорію. Ти маєш вчити поточні моменти, тобто вчити там зовнішню політику великих країн, поточно або там останніх 50-60 років, міжнародні відносини в тих чи інших регіонах. Тобто так стають, наприклад, політологом-міжнародником. Щоб аналізувати воєнні питання, в принципі, те ж саме треба. Тобто в мене інтерес до воєнних питань був, ну, фактично, мабуть, коли почалася наша війна ще тоді, наше протистояння ще в 2014 році, це логічно. Але це було такий інтерес більше до поточних якихось новин, але, ну, прийшов певний момент, десь року 18-го, я зрозумів, що одних поточних новин не вистачає, треба читати історію, треба читати теорію. От, і там, починаючи від якихось мемуарів Манштейна «Втрачені перемоги», потім якісь там теоретичні книжки, там історичні книжки, і, тобто це плюс-мінус все те саме. Ох, тобто це роки 4. Тобто немає якогось курсу Єшко, чи там військова грамота за 7 занять онлайн? Є, звичайно, деякі книжки, деякі автори, які можуть дати певне розуміння. Ну, наприклад, є, наприклад, така книжка Едварда Лютвака, яка називається «Стратегія, логіка миру і війни». От він там пояснює різні рівні війни. Тактика, оперативне мистецтво, стратегія, велика стратегія. І воно, звичайно, є. Але я вам скажу чесно, тобто, чим більше в тебе росте, якби, твій рівень розуміння справ, то ти повертаєшся до тих чи інших книжок, і ти вже розумієш, наскільки там глибокі думки. Тобто, якщо навіть зараз почати читати ту чи іншу книжку, і треба мати бекграунд, щоб повністю зрозуміти, треба вже мати певну підготовку. З нуля дуже важко. Ну, тобто, брати якусь серйозну книжку і її читати. Тобто, в мене був такий приклад, там, умовно кажучи, я читав, є така книжка «Стратегія» радянського автора Свєчин. Це канонічна книжка, тобто це must-have, по, якщо ти займаєшся цими питаннями, вона прикладена англійською, її вивчають і на Заході. І от я її читав в 19-му році, перше повністю прочитав, а потім я читав у 21-му році. Ну, це ж небо і земля. Ну, тобто, ти вже розумієш, наскільки глибокі думки. Тобто, а і те, що в 19-му році багато пройшло крізь тебе. Тому легкого варіанту немає. І це так само вивчення історії. Тобто, ти розумієш, як еволюціонувала війна, як еволюціонують форми і методи ведення війн, пропорційно тому, які еволюціонують засоби ведення бойових дій, відповідно, що нового, що старого. Тому що звично казати, що природа війни не міняється, а характер війни міняється, він постійно міняється. Тому треба вчити історію, треба вчити теорію, яка пояснює, чому перемагали тоді, а чому потім перестали перемагати, як воювали колись. Тому легкого шляху немає, це те саме. Історія, теорія і творче осмислення, тому що ти не повинен теж приймати за чисту монету ті чи інші. Ти можеш сперечатися, ти можеш бачити щось інше. Головне – вміти аргументувати. Тобто, знаєте, що, як я це казав, коли я був політолог-міжнародником більше, щоб стати авторитетом, в певний момент тебе не повинно бути авторитетів. Ти повинен вміти кидати постійно виклики, повинен якби аргументувати свою думку, що отут не так, отут не так. Тому, але без того, щоб спочатку опанувати авторитети, ти не зможеш їм кинути виклик. Ох, це все звучить дуже складно. Добре, що ви вже пройшли цей шлях. Я його йду. Добре, що ви йдете, принаймні, десь в ту сторону. То я би краще тоді радив, якщо хтось хоче займатися військовою експертністю, краще забити це, нам, простим громадянам, просто читати офіційні джерела і аналітиків, які вже йдуть цей шлях, і не заморочуватись на те, що нас не наближає до перемоги. Краще працювати, дуже добре робити свою роботу, і це буде набагато більшою допомогою, ніж з'явиться ще один військовий експерт. Принагідно, велике вам дякую за те, що знайшли можливість до нас заскочити. Дякую за запрошення. Мені було цікаво, можливо, вам було цікаво, сподіваюся, вам теж було цікаво. І якщо було цікаво, то ще з радістю вас побачимо на цьому зеленому дивані. Дуже вам дякую за ваш час. І включаємо рекомендації.